Програма «Інтелект України», яка за задумкою розробників виховуватиме інтелектуалів та лідерів, працює лише у вибраних класах у вигляді такого званого експерименту. Інтегровані уроки, соціальна адаптація дитини в світі, веселі руханки, техніки швидкого читання та логіки з першого класу. Власне, такі умови пропонували харківські науковці ще в 2006 році, але детальніше вже про це розповість вчителька молодших класів 27-го моєї школи Луцька Тетяна Фокін. Дуже раді тебе бачити в нашій студії. Я насправді поясню, чому я одразу на ти звертаюся, адже ми з пані Тетяною вже зараз так варто називали. Закінчували колеги. Один коледж майже в одному році, Луцький педагогічний коледж. Тому пані Тетяну я знаю вже давно. Дійсно. Так. Богдана, така предісторія тобі. Ви говоріть. Розкажи, будь ласка, як тобі зараз в школі? Як ти взагалі, наскільки тобі це подобається? Чи отримаєш ти від цього задоволення? Як ти до цього дійшла, як взагалі з першими класами? Ну, мені 22 роки, і в школі я вже 5-й рік поспіль працюю, вже пішов 5-й рік. Тобто з 18 років я захотіла працювати. І я, мабуть, зі школи ще, коли навчалася сама, знала, що це є моє покликання. І зараз я получаю колосальне задоволення від того, що я роблю. Мабуть, це і головний секрет. Справді, що в такому молодому віці я десь там не хочу займатися чимось своїм, якийсь відкривати бізнес і так далі. Я хочу себе присвятити діткам. Насправді. Так. Ми тут, до речі, перед цим говорили з Машою про її досвід невеличкий, практичний в школі. І про те, що є діти, які досить такі вредні, і до них теж потрібно знаходити сучасний підхід. Як вам це вдається? Так. Ну, знаєте, я вам так скажу. Я не можу сказати, що діти вредні. Вредні їхні батьки. Насправді. Тому що вони... Ні. Тому що вони, скажімо, закладають от це можна, це не можна. Вони приходять, багатьох дітей є все дозволеність якась така певна. Але в школі вони потихесенько, в колективі, вони вже соціально адаптуються, сідають, починають якісь правила вже знати і дотримуватися їх. А в школі вони, тобто вдома вони такі залюблені, мама, тато роблять для них все, і тому от вони такі от кажуть вредні. Але насправді потім, коли вже вони навчаються в колективі, коли вже вони адаптувалися до школи і до всіх правил, і що в нас є, дотримуються цього всього, то проблем таких якихось немає. У мене особисто немає вредних дітей, у мене всі чемні. А яких правил потрібно дотримуватися під час виховання дітей, аби вони в результаті в школі були чемні? Записуй. Отже, найперше правило, мабуть, це любити дитину. Коли дитина відчуває, що її люблять, вона тоді покладиста. Ну, от я з цим стикаюся. Я ніколи не стараюся криком чи наказовим якимсь тоном пояснити дитині, сядь рівно чи якось так. Я можу підійти шепнути на вушко. Сядь чемненько, там спинка буде в тебе нерівна, погладити за руку. Ну і навіть дитина, якщо хоче якоїсь любові і ласки, то я практикую навіть підійти та поцілувати десь так тихенько ту дитину. І все, і вони сідають, вони хочуть, щоб їх любили насправді. Угу. Коли вони виридують, вони вимагають нашої уваги. А другий пункт? Другий пункт, ну це, мабуть, один і такий... Основний і найправильніший – це любов до дітей. Друге – це потрібно, мабуть, своїм власним прикладом якось показувати. Дітей налаштовувати на правильну роботу. Ну, тобто, в мене навіть буває таке, от я пояснюю дітям, в мене болить голова, і от я зробила собі чашечку кави, я можу під час уроку її попити. Але ви можете пити в той час водичку. Ну, в мене такого немає, що все діти повинні ось так сидіти і так далі. Вони можуть собі вільно піти попити води, ну, там, не порушувати цим дисципліну і так далі, але в них є свобода. Нема такого, вони постійно в дії, вони постійно щось роблять, вони постійно працюють, в них немає часу вирядувати. Тобто, постійно треба заохочувати до роботи. В першу чергу. А коли оце так не заставляло, от я пам'ятаю, в школі сидіти, і вже там щось чешеться, там щось колиться, а там сусід щось цікаве розповідає. Тому і от такі от були проблеми. А наразі в мене немає. Ну, трошечки шум є, балаган такий робочий є. Але це добре, тому що діти творчі, вони працюють. Але це саме ось така програма, це «Інтелект України», я так розумію. Це взагалі... ось саме там так прописано, такі правила, що діти повинні почуватися вільно. Нова українська школа нам диктує те, так. Школа. Ну, взагалі, «Інтелект України» це
тісна співпраця, навіть можна сказати те саме, що нова українська школа. Тільки інтелект України, там, скажімо, інша програма викладання. В нас дуже багато інтеграції. Наприклад, от у мене перший урок щоденно я пізнаю світ. Тобто і на цих уроках ми не тільки пізнаємо природу, ми не тільки досліджуємо країну і нашу планету. Вони вже в першому класі починають вивчати материки, океани і так далі. Не тільки. Але ми ще рахуємо їх, ми ще прописуємо щось. Там різні є цікаві вправи, наприклад, фотоапарат. От планета наша має назву Земля. Дітей на інтерактивній дошці куля, ну, тобто наша земна куля, Земля. Вони там, з'являється фотоапарат, і вони прочитали, і голос там оголошують, що вони почитали. Тобто ми не тільки вони слухають те, що говорить вчитель, і тихесенько сидять, не рухаються, а вони одночасно і читають, і пишуть, і щось дізнаються, і роблять цікаві руханки, фізкульт-хвилинки по три навіть на урок. Ну, тобто спочатку в перші дні вересня це було достатньо так складно, тому що вони ще не вміли сидіти, вони не знали, куди вони прийшли. І це щось таке було, наче в садочок, але не садочок, і нове місце, і нові друзі, і нова вчителька, як до мене кричали, вихователько спочатку ще навіть. А зараз все, вже вони знають, що в нас зараз фізкульт-хвилинка Тетяна Леонідівна. Кажу, зараз все, встаємо і так далі. І, ну, якби діти рухаються, і кажу ще раз, немає часу вирядувати. Є час тільки працювати і дізнаватися щось нове, а потім приходити додому, обов'язково це розказувати батькам. А то уявляєш, а ми от те-те вчили. І так, і так. І, ну, типу, батьки теж не раз телефонують, запитують, як там моя дитина, чи все в нас добре. Кажуть, ви знаєте, приходить та розказує мені таку цікавинку, що я ще раніше і сам сама цього не чула. Це до того ж в першому класі. Що буде далі? Вже вони мені писали на День вчителя. Я, правда, викладала навіть в соціальну мережу листівочку таку, що Тетяна Леонідівна, бажаємо, щоб всі діти вас слухалися. Я пишу, ну, кажу, в першому класі вони пишуть мені вже листи, а що буде в четвертому? Один тато реагує мені на цю історію, напишуть книжку. І я кажу, мабуть, так і буде. Можливо. А я далі хотів попродовжити саме про ось цю програму «Інтелект України». Я так розумію, що загалом стандарти навчання – це нова українська школа, так. А ось ця програма – це «Інтелект України». То чому її не впроваджують в інших школах? Чому це лише поки що такий експеримент? Тому чи буде це надалі впроваджено скрізь? Дивіться, це, скажімо, така методика платна. У нас батьки заключали договір з харків'янами про те, що вони дійсно готові, скажімо так, платити кожного місяця, там невелика оплата. Просто насправді дуже таке упереджене відношення в наших освітян і в багатьох батьків, тому що думають, що там колосальні суми. Насправді, ну, не буду оголошувати цю суму, але коли вже ви промоніторити, то ви зрозумієте, що батьки на канцелярію і так далі витрачають тотожні суми. Нам з «Інтелекту України» приходять прописи кожного тижня, цікаві зошити, вони постійно змінюються, цікаві пісенники. Тобто мені реально приходить там щомісяця по два мішка наочності, цікаві плакати. Я вже можу не сидіти вечорами над тим, що, там чим цікавим зацікавити там дітей, що їм показати такого, щоб вони зосереджено мене чули і запам'ятали це, тому що все іде вже готове. Мені приходять диски, і на цих дисках вся музична, весь музичний супровід, релакс-хвилинки, там всі фізкульт-хвилинки, пальчикові гімнастики, презентації, відео. Це все йде, ну, разом з цими зошитами та посібниками. І тобто, ну, бачите, не всі готові, по-перше, за це платити, і в когось така думка хибна є, що тут це якась така викачка грошей, це тільки там для багатих батьків і так далі. Насправді ні. Ну, тобто я правильно розумію, що тут йде оплата не на канцелярію, а саме оплата за навчання, так. І це все приходить вже, так, всі необхідні підручники. Так. Є мама, так, яка займається, наприклад, збором коштів від усіх батьків, вона безпосередньо контактує вже з Харковом, і вони їй розповідають все, присилають протоколи і так далі. Ну, тобто вчителі з цим взагалі ніякого відношення не мають. Тобто це батьківський комітет, їхні рішення. Тільки батьківський комітет, тільки оце вони всім цим займаються. А мені залишається лише оце показувати і впроваджувати так на дітка. Загалом таке відгалудження від звичайного, звичного для всіх навчання, які має переваги і чи є в них недоліки?
Ну, насправді, ви вже, мабуть, чули і неодноразово, що нова українська школа, початкова ланка, не оцінюється. В нас немає балів, до яких ми так звикли. І для багатьох батьків це спочатку був трішечки такий шок, ну, як ми будемо знати. Навіть я стикалась вже на першому місяці роботи, що як ми будемо знати про досягнення нашої дитини. В нас єдине, що є, це коментування. Тобто, якщо дитина написала якусь роботу в зошиті, і це було не дуже старанно, я їй пишу коментар. Тобто, ти можеш краще, більше старанності, там, розумник, розумниця, чудово, відмінна робота і так далі. Тобто, ми пишемо зараз лише коментарі. Немає наліпок, немає оцінок. І насправді для освітян, які вже раніше працювали, це трішечки такий шок. Як же оцінювати, як же доносити це батькам цю інформацію, як дітей мотивувати. Але насправді НУШ, він навчає нас, що оцінка – це не є мотивація. Ми повинні навчити дітей вчитися навіть після того, коли вони закінчили школу. Щоб не було, знаєте, от такого, 11 клас, все, я вже йду з цієї школи і все, так, я вже не хочу, піду десь там щось робити. Ми привчаємо з першого класу діток до того, щоб вони хотіли вчитися і вміли вчитися, щоб вони якісь в собі трішечки компетенції такі життєві набували. Тобто не тільки от правила зазубрив, здав, забув правило трьох, за які ми всі знаємо, а щоб вони його запам'ятовували і вміли застосовувати його на практиці. Чим менше теорії зараз, все більше ми практикуємо. Там, ми вивчаємо частини мови з допомогою Лего і так далі. Тобто діти постійно щось роблять, вони постійно вони доводять свою думку. Зараз нема такого, що от сядь рівно, коли от так ручку підняв, тоді я тільки подумаю, чи запитати, чи ні. Вони працюють в групах, ну, на жаль, зараз, поки карантин, то в нас немає групової роботи, але так, от загалом, НУШ – це робота в групах, по 5-6 осіб, де там є людина, яка спостерігає за часом, тобто вже з першого класу вони, ну, звикають до того, що вони мусять мати почуття відповідальності якоїсь такої. Тут в нас хтось, у нас капітан команди є, той, який відповідає за всіх і так далі. Є та дитина, яка зберігає тишу, тобто, коли вже починається шум і гамір, вона нагадує, що треба сидіти тихенько. І постійно ці дітки міняються, і групи міняються, вони вчаться працювати всі разом. Оце дуже-дуже-дуже круто, коли такого раніше не було, скажімо так. Всі сиділи тихесенько, нікуди не вставали, нікуди не рухалися, слухали уважно вчителя, а зараз ти трошечки по-іншому. Кажу, єдине, що такий трошечки був нонсенс, це що немає балів. Але зараз, коли вже, бо я вже випустила клас по старій програмі, і зараз взяла мало того, що поношу, то ще й інтелект України. І спочатку я теж думала, що ж я буду з ними далі робити. Але насправді, коли навіть діти там усно проговориш їхній бал, ти сьогодні там відмінно попрацював і так далі. І він вибігає до мами і каже: "Мамо, у мене сьогодні оцінка відмінна". Ну так, мама, все правда, дійсно так, кажу, все чудово. Ну, тобто у нас довірливі такі відносини між батьками, між вчителем та між дітьми. І в кінці кінців, все ж таки, не треба боятися, що немає табелів з балами і так далі. В нас є свідоцтво досягнень, де не просто стоїть бал там за українську мову, там, чи природознавство, чи там читання, а це загалом там ми ставимо плюсики серед тих, скажімо, досягнень учнів, які вони здобули на протязі семестру. І одне віддається батькам це свідоцтво, друге зберігається в портфоліо. Ну, тобто, якихось мінусів, отак, повертаю запитання, я поки назвати не можу. Мені навпаки здається, що це плюси. Тому, можливо, для тих, хто вже там 20 років працював за старою програмою, і зараз для них це все нове. Це дистанційне якесь навчання навіть вчителів, бо 150 годин в рік кожен вчитель мусить підшукати, підзбирати, і ну, самоосвіта мусить бути в першу чергу. Там це інститут післядипломної освіти нам надає такі можливості, різні семінари і так далі. То вчителі трошечки в шоці. Але от такі молоде покоління, і зараз дивлюсь, дуже багато молодих вчителів, то я думаю, що це на ура все сприймається. Ну ось про коментарі, бачиш, Маша? Діти вчаться з молодших класів сприймати коментарі, так як потім там, в соціальних мережах, в інстаграмі будуть їм залишати. Мене... А після 11-го, пані Тетяна казала, не знають вони чим зайнятися, вони ж всі хочуть бути блогерами. Блогерами. А коментарі, їх же ж не навчили сприймати в молодших класах. От в чому саме проблема. Так. Проблема вся в старшій школі. І от і питання випливає саме собою. Молодша школа, вона вже нова, так. Українська школа, вона вже за новою програмою, і або ж можна обрати там інтелект України додатково. А як бути далі? Як от середня школа, старша школа, чи плануються там якісь реформи? Можливо, ви знаєте, якось далі ваші випускники з молодших класів навчатимуться, чи продовжиться ось ця нова українська школа вже для них надалі?
Так, дивіться, поки ще мої випускники, які я випустила вже до 5 А класу цьогоріч, вони ще навчаються за старою програмою. Тобто, бо вони вчились і в початковій ланці. А ті, хто прийшов в НУШ, вони з 5 класу вже будуть іти по НУШу. Тобто, не тільки на початкову школу, це якісь нові стандарти і нова програма, а взагалі на всю середню освіту. Всі дітки будуть навчатися, якщо не помиляюся, це з 2022 року вже всі навчаються, тому що зараз ще 4 клас. Відповідно, так, це стара ще програма, вони йдуть в 5 клас, а вже теперішні третьокласники, вони вже йдуть в 5 клас за нушем. Ну, хоча я вам можу навіть сказати, теж вже коли в Східноєвропейському національному університеті, ще колишньому, вже зараз в Волинському національному університеті, я була також на практиці в школі, сьомі класи вже йдуть все рівно, вони намагаються наслідувати НУШ, вони намагаються інтегрувати свої уроки. І це, тобто, також зміни насправді є. Просто чи сприймається все вчителі і взагалі як вчителі старшого покоління, там тобі 22, так? Ми молоді, гарячі, активні, в нас є ця енергія. Як вчителі старшого покоління, які навчали вже більше 10 років в тій старій системі, сприймають цю нову систему? Ну от, я працюю з дуже-дуже класними і позитивними колегами. І в нас майже от вся педагогічна ланка початкова. Ми всі молоді, нам там до 30 років. Є декілька старших, скажімо, наших колег, але вони наскільки такі класні і сучасні, що вони з нами рухаються в одному напрямку. Це я можу сказати от загально про свою школу. Ми готові. До нас міністр приїжджає, ми його зустрічаємо. До нас різні семінари, директори приїжджають, ми всіх зустрічаємо, ми розмальовуємо коридори. Це роблять самі педагоги. Ну, тобто, ми готові до змін, і ми їх радо приймаємо. Стосовно інших вчителів, я відверто сказати, чула різні коментарі. Ну, тобто, але я ще раз повторюсь, і людина, яка попрацювала дуже багато років, 12 років за старою програмою, і тут абсолютно, це не трішечки якась там зміна, там зміна обліку ведення журналу чи там щось інше. Це кардинальна зміна освіти. Для них це важко. І вони були не готові до цих змін. І вони всі, скажімо, не всі. Не буду говорити, що от хто там вже старшого покоління, це всі так. Але я, ну, стикалася з такими педагогами, які були не в захваті від цього всього. І, на жаль, є такі класи, де навчаються діти моїх знайомих, де кажуть, ну, нушем, а не вчителька не зовсім притримується цього. Я кажу, ви не соромтеся про це говорити, ну, бо вчителька вже там, можливо, пенсійного віку, їй важко, це її дратує той шум, тому що групова робота колективна – це все одно шум, бо діти між собою спілкуються. А якщо вчителька пропрацювала 20 років, коли діти сиділи ось так, ну, відповідно, це відповідь само собою вже… це в кращому випадку. Так, відповідь само собою тут вже і зрозуміла. А ось все-таки питання в мене ще одне залишилося. Як домовити з інтелектом України, аби діти навчалися саме за цією програмою, і чи можна це зробити, наприклад, не з першого класу, а з другого чи третього, якщо раптом це захочуть батьки і так вирішать? Ну, насправді, з другого чи третього я навіть не можу дати відповідь на це запитання. Напевно, ні. Швидше якщо за все, з першого, що ні. Тоді як? Так, дивіться, я думаю, що інтелект України, вони пропонують всім свою методику та програму, всі про неї знають, і, відповідно, так само, я думаю, обдзвонюють дирекцію шкіл, керівників, і повідомляють, що кожна школа може за цим працювати. Пояснюють все, що потрібно для цього зробити, і так далі. Ми там, наприклад, набагато раніше мусимо зібрати батьківський колектив на збори, оце цьогоріч я так робила, в нас карантин, ми в актовій залі, всі на дистанції, але я мушу батькам пояснити, що таке інтелект України, там, зібрати, пояснити, куди відправляти ці кошти, обрати людину, яка буде за це відповідальна, тому що, ну, я до фінансів взагалі не хочу взагалі мати ніякої причетності. От, і вже тоді батьки, це в першу чергу ініціатива батьків. І батьки самі підходили до нашого керівництва і запитували, чи в нас цьогоріч буде. В нас вже в школі другий рік поспіль, тобто вже є другокласники по інтелекту України, вони йдуть. Відповідно, батьки так само між собою спілкуються і кажуть, що це круто. І батьки приходять до дирекції, просять, давайте, і ми теж хочемо. І відповідно, ну, насправді я дивилася статистику, і по статистиці вже є
дітки, які закінчили пілотні класи інтелекту України, і вони набагато краще склали ЗНО, ніж діти, які вчилися там за звичайно старою програмою. Тому що вони, як вам пояснити, в них більш розвивається пам'ять, в них більш розвиваються там різного роду навички. І навіть дитина, коли сидить середньостатистично, готується і читає той підручник, то якщо в дитини не розвинена пам'ять, логіка, уява, то їй треба двічі почитати цей текст. Коли вона може собі інтегрувати і уявляти, і ну свої методи запам'ятовані, є один раз достатньо почитати, і все, і вже там от ну легше готуватися. Я пам'ятаю, теж колись так вчила, знаєш, правила якісь чищити собі так. Уявляєш якісь там косинус, косинус, синус, так, синус, синій, косинус, кривий. Так, так, так. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні до нас завітали і розповіли про цю нову програму. Я сподіваюся, що батьки звернуть на неї увагу і захочуть теж вчитись, аби їхні діти вчилися саме за такою методикою. Я впевнений, що за нею, напевно, майбутнє. І, можливо, нова українська школа теж скоро перейде на те, аби вчитися повністю за такою програмою, як викладаєте зараз ви. Так, насправді, я дуже рада, що такі ініціативні люди, насправді, зараз в наших школах працюють, і що за такими людьми наше майбутнє, наших дітей, тому що це, насправді, дуже важливо, аби вчителі горіли цією справою, бо якщо вчитель не горить, то він вже не вчитель. Це ми знаємо прекрасно. Так, Богдане, ми дякуємо, що завітали до нас в студії, ми будемо продовжувати. Маша похвалила своїх колег. Це просто все через те, що, як то кажуть, Луцький Петколич пам'ятає своїх. Це сила, так. Дякую вам. Це сила.